В Нацполіції назвали зброю, з якою, ймовірно, стріляли в активіста Олега Михайлика. За попередньою інформацією, постріли велись з пістолета системи «Наган». Такі висновки слідчі зробили, тому що на місці стрілянини не були знайдені гільзи. Окрім того, в поліції озвучили 5 версій стосовно причин нападу. Перша версія зв'язана з його громадською діяльністю, друга версія зв'язана с проблематикой по Золотому берегу, третья версия связана с проблематикой по успеху, четвертая версия – личностные отношения, и пятая версия – неустановленными лицами из хулиганских побуждений. За інформацією Дмитра Головіна, для розслідування створена посилена слідчо-оперативна група, відкрито кримінальне провадження за статтею «Замах на навмисне вбивство». Постраждалому надана охорона, він і досі перебуває в реанімації єврейської лікарні. За словами головного лікаря, кулю з тіла не доставали, операцію поки не провели. Излечение инородного тела происходит после того, как стабильное состояние у больного, и делается это, как правило, в плановом порядке спустя 2-3 месяца. Если все будет идти так, как протекает в данный момент в состоянии этого больного, то, я думаю, через неделю, 10 дней пациент будет дома. Я нагадаю, напад на Олега Михайлика здійснили у суботу ввечері біля його будинку на Осіпова. Невідомий влучив в нього з вогнепальної зброї, куля застрягла у тулубі. Як повідомили друзі пораненого, чоловік встиг пережити клінічну смерть.